Вітаю всіх глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні у програмі «Влада сумчанам» Андрій Новик, директор комунального підприємства «Електроавтотранс». Вітаю вас. Пане Андрію, ви як майже рік очолюєте підприємство. Які позитивні зміни відбулися і що вдалося за цей рік реалізувати? Про позитивні зміни. Ви знаєте, рік карантинний, складний для всієї країни і взагалі для нашого підприємства, тому не вдається реалізувати все те, що було задумано і заплановано, бо ми досі в режимі карантину, а це дуже великі втрати для підприємства і по збору коштів від продажу білетів. Але ж все ж таки ми поповнюємо наш рухомий склад нашими тролейбусами, і ви бачите, ці нові тролейбуси їздять по городу, вирішують багато проблем, бо проблем в місті не також і мало. Є проблема першої тягової підстанції, яка не працює вже декілька місяців, але завдяки цим новим тролейбусам ми якось цю транспортну проблему вирішуємо, і ви бачите, такого колапсу транспортного в городі нема. Ми закуповуємо нові автобуси. Закупили в травні місяці два нових автобуса, які з'являться на маршрутах нашого міста вже в червні місяці. 26 числа вони проходять державну реєстрацію. Ми ремонтуємо нашу базу, наскільки дозволяють нам кошти. Якось оновлюємо інструмент, якесь обладнання нове з'являється на підприємстві. Скільки взагалі в цілому ви придбали тролейбусів і автобусів за цей рік? За цей рік нам придбано 9 нових тролейбусів і 2 автобуси, як я і сказав. Очікуємо ми в липні місяці ще 10 тролейбусів. Є затримка по поставці цих тролейбусів. Вона не залежить від нас. Ця затримка відбулась, скажімо б, за вини більш Європейського банку по несвоєчасному перерахуванню коштів. І дуже прискіпливо і дуже так по терміну довго вивчають ці питання в Міністерстві інфраструктури і Міністерстві фінансів, бо це європейські гроші і, мабуть, так потрібно бути. Тому ми очікували поставку 10 тролейбусів ще в квітні, але вони раніше, ніж липень місяць, до нас не потраплять. А які перспективи запровадження нових маршрутів і куди будуть курсувати ці нові автобуси та тролейбуси? Нами заплановано 2 нових тролейбусних маршрути. Це такі цікаві маршрути, які ми запровадимо по просьбам, проханням наших пасажирів, мешканців міста. Перший маршрут – це маршрут буде номер 21, який вже затверджений на виконкомі, і буде зв'язувати цей маршрут. Це буде кільцевий маршрут, буде зв'язувати автовокзал і ЖД вокзал. І по ходу руху цей маршрут дасть можливість нашим мешканцям потрапити в лікувальні заходи, бо він буде проїздити і по вулиці Троїцькій, по вулиці Металургів, по вулиці Ковпака. Він зв'яже обласну лікарню одну з одною. Да? От у нас часткове відділення є на Ливаневського, є частково на Ковпака. Отакий цікавий маршрут буде працювати вже в цьому році. Ми відновлюємо 14-й маршрут, це Героїв Крут аеропорт по проханням наших мешканців. І завдяки автономному ходу ми запропонуємо маршрут
ще не визначились, який він там буде з номером, але це цікавий буде маршрут, це вулиця Інтернаціоналістів, центральний ринок. От. Завдяки автономному ходу частково буде рухатись цей тролейбус на автономному ході і далі вже по тролей. Електроавтотранс поповнюється, так, новими автобусами, тролейбусами, але яка кадрова ситуація? Чи достатньо водіїв? Так, це наша проблема. Водіїв недостатньо, водіїв тролейбусів недостатньо, резерву в місті нема, на жаль. Ми навчаємо в нашому учбовому класі водіїв самі, але це тільки 15 чоловік, От, більше ми не тестовано у нас навчання, тому ну, нема такого кадрового резерву, який нам би бажалось мати. От. Група набрана, це вже буде п'ятий випуск, от, група набрана, приступають до навчання через два дні. От, і таким чином ми поповнюємо тільки кадровий резерв водіїв тролейбусів. Є у нас і недостатня кількість і водіїв автобусів, от, але ну, тут трохи ситуація, скажімо так, легша. Розкажіть, будь ласка, як проходить взагалі навчання і яка заробітна плата водіїв? Заробітна плата не така вже і маленька, як для міста Суми. Заробітна плата з 10 800 в прошлому році середня вирісла у водіїв тролейбусів до 14 тисяч гривень. Водіїв тролейбусів вона теж підрісла до 12 тисяч гривень в місяць, це середня заробітна плата по підприємству. Тому, ну, як мені як по мене, це не такі вже малі гроші. От, ну, є якась, мабуть, інерція, може, ще не всі люди знають, що у нас є такі умови, от, а ви розумієте, да, це і повний соцпакет. Якщо порівняти з навчанням в автошколі, да, то де людина платить свої кошти за навчання, то у нас навпаки, ми ще платимо стипендію цим учням, це десь там ну, майже 4 тисячі гривень в місяць, от, такі пристойні гроші, як для учня. Навчання проходить, зараз змінилася програма, програма була розрахована на 6 місяців навчання, зараз програма у нас 3,5 місяця, от, вона скоротилася там в частині правил дорожнього руху, тому що як ми раніше могли брати, набирати учнів без водійських посвідчень, то зараз тільки ми можемо приймати людей, які мають водійські посвідчення. Ну, як зі слів самих учнів, то навчання проходить доволі цікаво. От, у нас ну, такі фахівці дуже непогані, які навчають. Щоб прийти на навчання, потрібно мати водійське посвідчення так. І бажання, так? Бажання, да. Ну і медицинську довідку, яка дозволяє бути водієм. Взагалі, на які потрібно звернути слабкі місця, щоб дійсно якось покращити економічну ситуацію на підприємстві, на вашу думку? В першу чергу, всі ми очікуємо закінчення карантину, бо ви розумієте, ситуація, в якій ми заручники, да, цієї ситуації. Якщо тролейбус там розрахований на 100 пасажирів, от, а сидячих місць в цьому тролейбусі там тільки 30. Тому ми перевозимо тільки третину, от, і це ну, із-за цього у нас такі великі втрати. На що б я хотів звернути увагу? Це, в першу чергу, це стан наших кабельних мереж, от, і контактної мережі.
Ви бачите, да, ми сповіщаємо в соцмережі, на нашій сторінці. Майже кожен день у нас десь є обрив, порив контактної мережі. І за цього це наші і простої в лінії, і це незручності для пасажирів. Тому ми сьогодні відбулася депутатська комісія, на якої я доповідав про цей поганий стан цих мереж. От ми розмовляли і звертаємось до міської влади з тим, щоб якось нам все ж таки була виділена допомога, от, і ми змогли покращити стан цих мереж. Бо в мережі, ну, скажімо, у нас 100 кілометрів контактної мережі в місті, з них 32 кілометри в аварійному стані. Взагалі, які завдання ви ставите перед собою, щоб комунальне підприємство розвивалося? На найближчий час я ставлю перед собою такі завдання. Це придбання, в першу чергу, автобусів, нових автобусів середньої і великої міськості для нашого міста. От, бо стан електричної контактної мережі, от, і наших підстанцій не дозволяє нам без кінця придбавати тролейбуси, бо ми обмежені в кількості у нас не видержують вже, скажімо так, то обладнання, яке є, от, і та напруга, яка у нас є в цих контактних мережах, вона не видержує безкінечного поповнення тролейбусами. Тому в першу чергу це все ж таки автобуси. І є такі амбітні у нас плани в цьому році по системі лізінгу придбати 20 автобусів. Угу. Напевне, і кадрові питання вирішити, так? Так, вирішити кадрові питання. Тому що у нас, якщо брати статистику по всій Україні, то ми не на останньому місці по середній заробітній платі, але ми десь на 10-му з там 20 міст. Тому ви розумієте, да, ми ситуація, в якої ми навчаємо учнів тролейбусів, а вони їм десь можуть запропонувати кращі умови оплати праці, ну, вони існують, на жаль, да, для нас. Бо якщо у нас середня заробітна плата на сьогоднішній день у водія тролейбуса 14 тисяч, то в місті Одеса 18, от, а у Львові 20. Угу. Тому, людина шукає, де краще. Ми в цьому році маємо порозуміння, і нам буде виділена фінансова підтримка, за рахунок якої ми переведемо наше підприємство, систему опалення нашого підприємства на альтернативні види. Да? Зараз у нас існує система опалення на електриці. Це дуже, дуже дорого. Тому ми вже зроблений проєкт, зараз він проходить експертизу, і до початку опалювального сезону ми змонтуємо цю нову теплогенераторну. Сподіваємось, що всі ваші амбітні плани обов'язково реалізуються, і підприємство буде і надалі розвиватися. Дякуємо вам за розмову. Дуже вам дякую.